Півфінали футбольних кубкових турнірів відбулись вчора на полях Сумщини. У Миколаївці місцева Вікторія у півфінальному матчі відповіді Кубку України серед аматорських команд приймала Таврію з Новотроїцького Херсонської області. У першому матчі Вікторія перемогла з рахунком 1-0. У другому забило у ворота Таврії 2 голи у другому таймі. Ударами головою після подачі кутового відзначились Ігор Чередниченко та Тарас Михайлюк. У фіналі Кубку команда Артема Радіонова зустрінеться з Олімпією Савенців, лідером чемпіонату Полтавської області. Фінали відбудуться 22 та 29 липня. Тим часом у Глухові та Северинівці відбулись півфінальні матчі Кубку Сумської області з футболу. У Глухові футбольний клуб «Тростянець» з рахунком 4-0 переміг Лугівського Велетня. Другим фіналістом кубкового турніру став «Колос», який у Северинівці здолав з рахунком 2-1 «Явір» з Краснопілля. Де і коли відбудеться фінал, ми спитали голову Асоціації футболу Сумської області Андрія Прохоровича. Ми поки плануємо два міста – це місто Тростянець і місто Суми, стадіон ювілейний. Крім того, за словами Андрія Прохоровича, залишається відкритим питання дати проведення фіналу, адже гравці футбольного клубу «Тростянець», який збирається виступити у другій лізі чемпіонату України, у разі підписання професійного контракту не матимуть права брати участь у Кубку області.